Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні для вас буде гарна інформація для тих людей, хто збирається робити паспорти в Чехії, паспорти громадянина України, тобто закордонні і ID-картки. Скоро з'явиться така змога в Чехії. З'явилася інформація, що вже прибуло державне підприємство «Документ» в Чехію. Зараз ідуть всі приготування. І скоро вся інформація з'явиться у них на сторінках на Фейсбуці та Інстаграмі, де буде перше місце, де вони будуть приймати документи. Можливо, це буде також виглядати, як це виглядає зараз в Польщі. Тобто такі пункти, які будуть переміщуватися по містам, по великим містам. Я думаю, це буде в Чехії Прага, Брно, можливо, Пілзень, тому що там дуже багато проживає українців. Так що буде змога продовжити документи тут, на місці. Яка буде ціна, зараз я вам сказати не можу, тому що я не знаю і інформації цією не володію. Тож слідкуйте за цими новинами у нас на каналі, слідкуйте за цими новинами на сторінках державного підприємства «Документ». Це все анонсували ще зробити наприкінці року, але були деякі обставини, які не могли це зробити. І вони анонсували, що все це зробиться в Чехії, в Туреччині і в Німеччині. В Туреччині вже відкрили центр. Це також, мабуть, переїзні такі автобуси, де приймають документи, де відразу фотографують, де повністю все роблять, ви там все оплачуєте в гривні чи в тій валюті. Ну, як правило, це все онлайн відбувається, тобто це все буде робитися з телефону, як правило. Так що новина суперова, не тільки Польща відкрила всі ці державні підприємства з України, але вже й потихеньку стартує і Чехія. Тож, друзі, новина дійсно крута. Дякую всім за увагу. Не забувайте підтримувати наш канал лайками. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб канал держався, так сказати, на плаву у Ютубі. І його бачили, що він живий. Так що підтримуйте, пишіть коментарі. Пишіть, до речі, скільки коштувало вам зробити паспорт Польщі, хто був в Польщі, яка ціна, хто робив в Україні також. Закордонний паспорт. Це дуже важливо. Всім дякую за увагу. Дякую, що з нами. До наступних зустрічей. Всім пока.